Всем привет, друзья! Итак, сьогодні опять ми виїхали на рибалочку і опять же на резиночку нашу любиму з 5 крючками, як положено по закону на рибака. Ну, правда, друзья, мені пришлось тут помучатися. Півдня ухайдохав на оце місце, щоб вирізати оцю просіку в камише. Камиш дуже плотний, жорсткий. Полдня, друзья, я мучався. Ну, все из-за того, що на глибині я побачив клаптик водорослей. Ці водоросля ростуть тільки на глибині і достигають до 4 метрів. Цю траву дуже любить мирна риба. Карась, плотва, короб, вся риба любить ту траву. Вона там кормиться, пасеться, в общем. Ну і прийшлося тут зробити, звісно, це місце, щоб рядышком стояла моя резиночка, недалеко від цієї трави. Ну, а наскільки воно оправдає себе, друзі, я не знаю. Надіюсь на те, що не зря труди були потеряні на таку роботу. Получається, у мене крючки стоять 20 метрів від берега, якраз навпроти тих водорослей. Так що, друзі, не хвоста нам, не чешуї. І не забувайте лайк під відео. Ух ты, что уже клює? Ага, клює уже. Ух ты, есть! Тільки запустил, вы представляете? А він там уже сидить. Хорошо тяне. А я, кстати, в кашу добавив чесничку трохи, два зубочка. Такий ладушечний карась. Значить, в каші, друзі, нічого такого особого. Що там у мене? Макуха, хліб. Ну і два зубочка чеснику вдавив. Для запашка. На пружинах каша есть, так что пока цеплять не будем. Тем более я ж, кроме пружины, еще цеплял там кашу на леску. И она сбылась там, на дне лежит. Так что пока прикормка там есть. И он там крутится. Но то, что бере сразу, меня это радует. Це в мене земелька спала трошки. Так. Ого. Єсть. Ви представляєте, опять. Капець, з пулемета, друзі. Як з пулемета. Ого. Як у води. О, дуплет, капець. Дивіться, дуплет. Обалдеть. Ух ти, давно я такого не бачив. Так, ну вони невеличкі. Ну все равно. Ну все равно. Ні, це менша сладошка. Давайте так зробимо. Мы их отпускаем, так сказать. Хай растут. Ну,
І на удачу. Вони маленькі, відпустимо їх. Хай ростуть. Крупняшок должен тут тоже быть рядышком. Он может чуть-чуть попозже подойти. Но, ну, как сразу вы знаете, подходит мелкая рыба, а крупная трошки позже. Она ж осторожничает. Наблюдая со стороны за мелкотней. Ну-ну, давай. Ну-ну-ну, натяжечка, ого, есть, вот это что-то хорошее взяло, ага, ух ты, блин, как у воды, леску под камыш, а ну-ка, ну-ка, что там такое интересное? Не, ну це вже, дивіться, хороший карасик. Це вже хорошенький. Ну, бачите? Мілких відпустили. І крупненький попався. Червячків. Як бачите, черв'яки у мене такі добротні, хробаки. Це я, кстати, нарив в листях цих червячків. Ух ти, сидить оно, сидить, капець, як з пулемета. Так що, друзі, місце оправдалося, оправдалося, мої надіжди. А за що ми його впіймали? Дивіться. А впіймали ми його взагалі з боку рта. Хм. О. Ну це таки ладошка. Пойдіть. Жабу, наверное, гадюка есть.
Йоєв. Бляха-муха. Іду, спасаю тебе. Іду, йду. Блін, жалко жабу. Есть. Подловил его. Хороший попался. Хорошенький. Так и чуть-чуть більше з ладошку. А бачите, як брав. Не сильно так дюргав гад. Потихеньку так тик-тик-тик-тик-тик. Все одно підловив його. Червячка поправу, що у нас тут з червячками, живий, живий, теж живий, і цей живий. Все, запускаємо. О, сидите.
оце хорошенький попався. Хороший. Ух ты. На предпоследний попався. То ты диви, сразу. Уже палочку не успел положить. А, диви, что творит. Ну-ну. О, оце карасямба. Оце карасямба, друзья. Хорошенько, дивіться. Такий грам 250. Дивіться, я його зацепив. Под губой. Ось. Оце карасик. От так. Отпустили маленьких, піймали здорових. Thank you.
так. Такий непоганий карасик. Ладошечний попався. Ну-ну-ну, давай. Ще хорошенько, давай-давай. Ну, смикани хорошенько, щоб аж сигналізатор вилетів. Отик, єсть. Аж рука дергается. Блин, опять поспешил. Ну. Иди сюда. О, хороший. Красавчик. Тихо, спокойно. За нижню губу. Якщо за нижню губу цепляєте, то вже він нікуди не дінеться. У риби нижня губа завжди кріпкіша. О, там менше сходів на нижній губі. Практично навіть немає ці нижня губа. А от верхня вона ж слаба. Ух ты, блин, нифига себе, и нема.
Вот это дало, вот это дало. Не ожидал. Так положило хорошо. Есть. Последний крючочек. Ух ты, блин. Плотвачий краснопер сразу хвата поверху. Надо быстрее пускать, бо и поздирая червяка гадина. Ого! Есть! Вроде есть. Есть, есть. Тяне вправо в камыш. Хорошо взял. А який ж він там, интересно. Такий дерганый. Шустрый, шустрый попався. Ну что, такой ладошный карасик. Тут червячка, конечно, надо бы заменить. Блин, уже вообще не кукуй. Такого храбака возьмем. Так, оса, ты так и хочешь меня херянуть?
тут черв'яки нормальні. Треба трошки повище, щоб камиш пройшло. Потім різко погрузити його, ці крючки, бо краснопер, блін, на ходу збиває. Піднімає по чуть-чуть. Ну, єсть. Ага, почав потихоньку опускати. Іди сюди. А ну що ти там таке? Ого. Ти бляха-муха. Дуплет. От так, дуплет. От і вам воно потихоньку опускало. Вони, наверное, одновременно тянули вдвоем. Вот такий красивенький дуплет. Так, тут замінити черв'яка треба. Ух ты, бля, хамуха. Ого, смеканул.
карасера. Ого, карасера, дивіться. Ух, який красавчик який. Оце красавчик. Ух ти, грам до 400. Хороший лапать. Ух, красапета. Отак, два маленьких отпустили і крупняків зловили. Ой, хороший. Итак, друзья, заканчиваем нашу рыбалку. Резинку я уже свернул. Давайте подивимся, что мы впіймали за сьогодні. Ну, буквально за часа 4, так сказать. Так. Бревнышко, яке притащив сюда, щоб можна було і сидіти. О, ось наш улов. Так, що у нас? Ну, кілограмчика до 3 ми впіймали. Норми вилова ми не нарушили. Як ми знаємо, норми вилова на рибака в сутки 3 кілограма. Також 5 крючків, не більше, от на рибака. Я, друзі, оцінюю це положительно. Я вважаю, що правила, норми, це все не просто так. Це все для того, щоб рибка у нас розвивалась, плодилась, тому що риби дуже стало мало, браконьєри не сплять, мені вони навіть попадалися на мої глаза, просто я на каналі не піарюсь цим, я просто роблю це все тихо. Так що, друзі, ваше мнение по поводу норм і всього остального жду в коментарях, а вам желаю, друзі, не хвоста, не чешуї. Все, всім пока, до встречи. Следующее видео у нас будет ловля леща на резинку. Ждем, ждем, ждем. А если вы еще не подписчик, обязательно подписывайтесь. Будет интересно.